мої вітання всім. 17 серпня на календарі. Про найважливіші новини цього дня дізнаєтеся сьогодні у випуску. Тож, далі про таке. Ухвалені рішення. Сесія Хустської райради. 200-метровий стяг. Прапор до Дня Незалежності. Система «Павіан». Сповіщення про терористичну загрозу. Лекції та розваги. Фрі-табір «All Rights 2016». Підготовка до школи. Реалізація міжнародних проєктів. Паломницька мандрівка. Поїздка до святих місць. Міжнародний турнір. Поєдинок футбольних команд. Ліс продовжують рубати. Мукачівські патрульні сьогодні близько 5 години ранку зупинили два каміони із лівою деревиною. На стаціонарному посту у Нижніх Воротах правоохоронці зупинили автомобіль «Вольво» та «ДАФ» із причепами за порушення правил дорожнього руху. Про це повідомляє управління патрульної поліції Ужгорода і Мукачева. Під час перевірки документів полісмени з'ясували, що автівки перевозять деревину «Чіпи», на яку не зареєстровані у базі єдиного обліку державної реєстрації лісопродукції. Крім того, поліцейські виявили невідповідність даних у товаротранспортній накладній, за якою водії перевозили технічну сировину, а фактично у причепах були 6- та 4-метрові колоди буку. Для подальшого з'ясування обставин та подробиць справи патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. Проводиться слідство. І в продовження теми щодо несанкціонованої рубки лісу на кордоні Закарпаття. Розслідування у цій справі триває. Нагадаємо, вчора в адміністрації Держприкордонслужби співробітники спецпідрозділу МВС «Корт» спільно із департаментом по боротьбі з економічними злочинами проводили обшуки. Відео, як це було, на сайті Держприкордонслужби опублікували вчора. Сьогодні ж на їх сторінці у мережі YouTube з'явилися відзняті матеріали обшуків у Чопському прикордонному загоні та Західному регіональному управлінні. Спецпризначенці у масках вривалися в загін, незважаючи на перешкоди на своєму шляху. Як наслідок, у цій справі арештовано 4 офіцерів Чопського прикордонного загону. Пленарне засідання 6-ї сесії Хустської районної ради пройшло не без ексцесів. Чималих дискусій викликали питання освіти, зокрема, що стосувалося створення Горінчівського освітнього округу та розподілу освітньої субвенції, спрямованої на закупівлю шкільних автобусів за умови співфінансування. Також депутати порушили і бюджетні питання. Більше про це і не тільки далі у сюжеті. На початку засідання обранці розглянули ряд депутатських запитів та звернень. Насамперед, про ремонт покрівлі Сокирницької школи, врегулювання руху маршрутних автобусів у Заломі, куди перевізники відмовляються їхати, завершення будівництва довгобуду Ізянського ДНЗ, аварійні електроопори у монастирці, погані дороги та інші. Жоден запит чи звернення не залишилися поза увагою. Далі «Слуги народу» взяли до відома інформацію про створення Горінчівського освітнього округу. А передувала цьому довготривала дискусія у сесійній залі. Освітній округ передбачає створення опорної школи у Горінчеві, приєднання до неї міжшкільного навчально-виробничого комбінату, дошкільних закладів, шкіл сіл Горінчева, Березова, Нижнього Бистрого, Монастирця, Липчі, Липецької Поляни, Липовця та їх окремих присілків. Думки народних обранців щодо створення такого округу в освіті розділяються. Я критично ставлюся до створення освітніх округів, бо це йдеться про штучне створення освітніх округів, про штучне об'єднання чогось і про влаштування певних умов, кращих умов для учнів якої школи за рахунок інших учнів, котрі, на жаль, батьки проживають в інших селах, поруч, десь в маленьких селах чи так далі. По-друге, я вважаю, що ми взагалі не повинні розглядати таке питання на сесії районної ради, поки в нас немає рішень сільських рад. Бо без рішень сільських рад, що вони готові там скоротити, зробити з школи 1-3 ступені, зробити тільки школу, збирати 3 ступень, збирати 10-11 клас. Якщо вони готові будуть до цього, це будуть їхні рішення, і не нам вирішувати на районній раді, чи це потрібно, чи не потрібно. Чи створять у Хустському районі Горінчівський освітній округ, поки невідомо. Інформацію ж про нього депутатський корпус ради вже отримав. По-справжньому гарячим стало питання про освітню субвенцію, спрямовану на закупівлю шкільних автобусів. Освоїти ці кошти можна тільки за умови співфінансування у розмірі 30%. Проте голова Хустської районної ради Олександр Пацкан вніс пропозицію виключити це з проекту рішення і зміни до бюджету прийняти у дещо новій редакції. Адже, на його думку, наразі є більш нагальні проблеми. Вилучити суму 1 300 000 – 30 000 для співфінансування придбання шкільних автобусів в розмірі 30%. Залишок нерозподілених коштів надпланових справ відправити на програму фінансування
робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та отримання автомобільних доріг місцевого значення вулиць, доріг комунальної власності Хуцького району на 2016 рік. Олександр Пацкан пояснив, спершу необхідно відремонтувати дороги, адже шкільним автобусам наразі нема по чому їздити. А вже потім витрачати бюджетні кошти району на придбання автотранспорту, якого, до речі, району потрібно не два, бо тільки про закупівлю двох йде мова, а не один десяток, аби підвозити усіх школярів з віддалених куточків краю. Відтак, зрештою, обранці у своїй більшості розділили думку голови ради. Депутати не набрали більшості в тому, щоб ніби заморозити ці кошти 2-400 мільйони, котрі передбачені освітньою спецсубвенцією, але депутати проголосували проти виділення коштів на співфінансування. Отже, не забуваємо, це кошти не обласної субвенції, це кошти не ще якісь, це кошти, котрі надпланові доходи, це кошти, котрі заробило підприємці чи просто працівники в кожному селі, в маленькому, великому, більше коштів, в маленькому, менше, і без врахування пропозицій сільських рад, сільських голів, ну, це досить було неправильно розподіляти або виділяти таку велику суму, як 1 300 000 на співфінансування. Транспортні засоби потребують всі школи, де організовано підвезення учнів, тому що і ті, які є, вони вже є устарівшими, вони виходять з ладу, вони ремонтуються і зачасту ремонтуються за рахунок коштів директора або за рахунок коштів водіїв, які там працюють. Під час сесії йшла мова про добровільне об'єднання громад, що вкотре підтвердило факт гальмування у районі цього процесу. У сесійній залі лунали звинувачення на адресу голови Хустської РДА Назарія Павлія, який упереджено ставиться до тих громад і сільських голів, котрі хочуть об'єднуватися. Відтак ігнорує їх та їхні проблеми. Мені ще в голову не вкладається, що я маю просити на заробітну плату. 25 років. За час незалежності сільська рада була дотаційна на 92%. Якщо я попрацював на надплановими, в мене немає ніякого стимула. Який? Що я можу заохотити, яких, як своїх працівників, які попрацювали? Бізнес настроїв проти себе, тому що я в податкову здаю, щоб вони нормально платили за землю, за нерухоме майно і за все. Я не розумію, на що мені туди працювати. Негатив від району, негатив на місці. За словами людей, очільник Хустщини хоче просто їх провчити за те, що вони схвалюють адміністративну реформу в Україні. Що цікаво, Назарій Павлій не спростував звинувачення, а просто посилався на зайнятість. Правоохоронці продовжують розслідування за фактом привласнення бюджетних коштів службовими особами ТОВ компанії «Укрбудінвест». Зазначу, що під час будівництва містечка для солотвинських переселенців із зони деформації землі з 2012 року загалом було виведено близько 30 мільйонів гривень, які осіли у кишенях чиновників та наближених до проекту осіб. Наразі повідомила обласна прокуратура у відповіді на запит редакції ТРК «М-студіо», що правоохоронці розпочали додаткові інженерно-технічні експертизи, аби довести факт розкрадання коштів шляхом завищення вартості матеріалів та обладнання, а також фіктивним виконанням запланованих робіт. Тож, чи притягнуть винних до відповідальності за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та за фіктивне підприємництво, питання залишається відкритим. Варто також додати, що Тереблянське містечко так і не ввели в експлуатацію. Туди не поспішають навіть жителі небезпечної сумної зони, поза як нарікають на відсутність належних умов проживання та інфраструктури. На кордоні з Угорщиною на Закарпатті у кукурудзі відшукали мотодельтаплан, що до цього перетинав державний кордон. Віднайти малий літальний апарат вдалося у результаті оперативних дій українських та угорських прикордонників. Інформацію про протиправні дії з використанням малого літального апарату отримали спершу співробітники Мукачівського прикордонного загону. А відразу про це повідомили прикордонні підрозділи, а всі напрямки посилили нарядами. Невдовзі охоронці кордону відділу Вилок зафіксували порушення кордону МЛА та повідомили угорську сторону. Вже незабаром угорські прикордонники підтвердили інформацію та сповістили, що за допомогою приладів спостереження відстежили заліт літального апарату на їхню територію, а згодом його виліт в напрямку України. У результаті проведених пошукових заходів на околиці населеного пункту Перехрестя прикордонники виявили GPS-навігатор, GPS-трекер, мобільний телефон, мотоциклетний шлем, стрічку і підставки для кріплення та перевезення малого літального апарату. Вже на світанку прикордонники все ж виявили і малий літальний апарат, який приховали у розібраному стані у кукурудзі. Наразі проводять пошук причетних до цього правопорушення, повідомляють у Держприкордонслужбі України.
Молодики з Ужгорода не лише перетворили оселю на наркопритон, але й збували клієнтам марихуану і синтетичні наркотики. Працівники карного розшуку Закарпатської поліції отримали оперативну інформацію про те, що в одній із осель на вулиці Капушанській збувають і вживають наркотики. За санкцією суду оперативники затримали півтора десятка молодих людей, які прийшли в притон за кайфом із немалою сумою грошей у кишенях. Марихуану, синтетичні наркотики, а також гроші за наркотовар вилучили. Тривають слідчо-оперативні дії. Організатори нелегального наркобізнесу притягнуть до кримінальної відповідальності. Слідство у справі триває. На Закарпатті станом на 1 серпня 2016 року податковий борг з платежів до місцевих бюджетів становив 53 мільйони 600 тисяч гривень. У порівнянні з початком цього року він зріс на майже 7% або на 3,5 мільйони гривень. Зростання податкового боргу зафіксовано у більшості адміністративно-територіальних одиниць, за винятком міст Ужгород та Хуст, Берегівського, Великобрезнянського, Воловецького, Перечинського, Тячівського та Хустського районів. Найбільше його зростання допущено у містах Мукачево та Берегово, Рахівському, Свалявському та Мукачевському районах. У структурі податкового боргу із платежів до місцевих бюджетів найбільшу питому вагу займають податок на майно в частині плати за землю 38% та податок на доходи фізичних осіб 36%, інформує Департамент фінансів Закарпатської облдержадміністрації. Ще одне дерево в Ужгороді не витримало негоди та впало від вітру, перекривши шлях до словацького кордону. Зранку середи на митній по дорозі на Подіюн впало величезне дерево, яке практично перекрило всю вулицю. Останнім часом у місті із загрозливою регулярністю падають старі зелені насадження, тому пересуватися вулицями стає дедалі небезпечніше. Нагадаю, нещодавній буревій, який пройшов обласним центром, викорчував та поламав щонайменше півтора десятка дерев. Ще більше після шквалу стали аварійними. Тоді дерева розтрощили 4 автомобілі. Вже тиждень весь цех Ужгородської швейної фабрики глухих працює над виготовленням прапора України. 200 метрів тканини, кілометр ниток і багато зусиль. Що з цього вийшло, дивіться далі у матеріалі. Синіми та жовтими нитками вже майже тиждень не міняють ці кольори у котушках на Ужгородській швейній фабриці глухонімих. Наполегливо та злагоджено працюють тут над пошиттям рекордного прапора України. Для нас то велика честь шити такий прапор, бо ми рахували своєю честю шити воїнам одяг, допомагати поліфоном. Вирішили ми пошити прапор на День Незалежності України всім цехом. Тому що на всяку добру справу ми все робимо разом. Шили прапор усім цехом і тільки з хорошим настроєм. Пані Ганна, одна із тих, хто працює над пошиттям стягу, каже, коли повідомили, що потрібно працювати над прапором, одразу погодилась. Ми, дівчата цього цеху, старалися пошити цей прапор. Ми просимо, що ми дуже раді, ми би були дуже довольні тим, щоб війна закінчилась пото. З радісним настроєм, тому що цей прапор ми шиємо до Дня Незалежності нашої країни. Шили прапор майже тиждень дружнім колективом та тільки з чистими думками. Жінки розповідають, вклали всю душу, а беручись до роботи, домовились думати про мир в Україні і вірять, задум збудеться. Стяг, який так сподіваються майстрині, стане початком миру, днями таки завершили. Витратили на нього 200 метрів тканини та майже кілометр ниток. А в день прапору його урочисто розгорнуть на площі Народній, звідки ужгородці понесуть стяг усім містом. У рамках всеукраїнського місячника безпеки дорожнього руху головне управління Нацполіції у Закарпатській області запрошує до спільного патрулювання. Таким чином пересічні краяни зможуть побачити реалії щоденної роботи патрульних та бути присутніми при виявленні порушень правил дорожнього руху, оформленні ДТП, документуванні нетверезих водіїв. За детальною інформацією звертайтесь за телефоном 095 27 42 567. У зв'язку із запровадженням синього рівня терористичної загрози на Закарпатті з 26 серпня у разі виникнення надзвичайної ситуації діятимуть засоби раннього сповіщення населення. Як саме працюватиме система, дізнавалася Олександра Балух.
Позаду мене локальна система раннього сповіщення «Павіан». Буде використовуватися вона у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Окрім неї, будуть задіяні ще електричні сирени, гучномовці та проводове мовлення. Систему вводитимуть на випадок виникнення надзвичайної ситуації техногенного чи природного характеру. Для того, щоб інформувати посадових осіб, котрі відповідальні за ліквідацію загрози, голів районних державних адміністрацій, керівників міст та рятувальних служб. Складається система також із 25 сучасних сирен із можливістю автономної роботи кожної з них, трьох ретрансляторів та диспетчерського пункту. Здатна вона сповістити про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій понад 300 тисяч мешканців області. Коли систему «Павіан» встановлювали на базі сільської ради Текова, голові села не давали ніяких повноважень щодо користування нею, однак тестували її уже декілька разів. Систему встановили, по моїй інформації, десь 2-3 роки тому. Прямого доступу ми до неї не маємо. Вона пару разів тестується на рік і більше нічого. Слава Богу, ще не приходилося її застосовувати по прямому призначенню. Ну, а тестування проходить двічі в рік. Система дуже надійна. Окрім цього, керувати нею можна дистанційно, а її живлення здійснюється від звичайної мережі на 220 вольт, що спрощує монтаж обладнання. Також кожна сирена оснащена двома акумуляторами, які забезпечують її автономне функціонування більше 72 годин. У МОН виділили майже 1,5 мільйона гривень на проекти молодих учених у ЖНУ. Участь у всеукраїнському конкурсі проєктів молодих вчених взяли більше 400 претендентів із 114 ВНЗ. З них 9 заявок було із Ужгородського національного університету. Після детальної експертизи у Міністерстві освіти і науки вирішили профінансувати 79 проєктів, з них 2 із ЖНУ. На перший буде виділено 790 тисяч гривень. Його тема – пошук індексу розвитку прогресу атеросклерозу та можливого розвитку тромбоемболізму у осіб різних вікових категорій. Другий проект профінансують у розмірі 620 тисяч гривень. Його тема – юридичні механізми забезпечення прав внутрішньопереміщених осіб у контексті захисту національної безпеки та євроінтеграції України. Вже традиційно цього року студенти мали змогу відвідати молодіжний наметовий фрітабір «All Rights 2016». З 30 липня по 4 серпня на території профілактичного санаторію Ужну «Скалка» активна молодь слухала лекції на різноманітні теми. Все ж не забула і про розваги. Про все докладніше із прес-конференції організаторів у нашому сюжеті. Освітній фрітабір 2016, який цього року тривав 6 днів, зміг об'єднати 36 учасників. Як каже активістка та його координатор Юлія Дуб, чекали б двічі більше активної молоді. Але все ж вдалося плідно попрацювати. У нас відбулося по всій Україні 20 таборів різного формату, і паралельно з табором про права людини відбувався табір в Одесі на березі моря, тому у нас така була конкуренція за людей. Але це було 36 мотивованих людей, які дійсно хотіли отримати знання, які горіли, які мали бажання. І я думаю, що ми задовольнили і навіть перевершили всі їхні сподівання і очікування. Програма, яку для молоді запланували організатори табору, пояснює Олександра Русин, була насичена та цікава. А темами для обговорення на лекціях стали і гендерні стереотипи, і права людей. До того ж, учасники мали змогу культурно розважитись. Молодь охоче брала участь у дебатах та квестах. Також у нас відбувалися дебати, на яких учасники проявляли найактивнішу свою сторону і в кінці дізналися нові сторони себе, наскільки вони можуть правильно і чітко виразити свою думку і наскільки це сприймається. Квест складався з 7 таких позицій, на кожній з яких учасники отримували якусь загадку, яку вони мали розгадати. До слова, географія учасників не обмежилася лише Закарпаттям. До закарпатського табору з'їхалися з різних куточків України. Це при тому, що подібні наметові табори були не лише у нашій області, а бюджет фрітабору склав майже 27 тисяч гривень, з яких основні витрати склали харчування та поліграфія. Літо закінчується, і вже за 2 тижні учні знову сядуть за парти. У Свалявській ЗОШ номер 1 на літніх канікулах запланували капітальний ремонт та заміну системи опалення. Чи все вдалося зробити і на якому етапі підготовка до школи, з'ясовували наші кореспонденти. Наприкінці минулого навчального року Свалявський ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 чеські партнери з Височини вирішили знову допомогти фінансово. Планували повну заміну опалення в школі, косметичні ремонти класів та коридорів. В цьому навчальному році
поміняно повністю систему опалення. Це дасть можливість зекономити багато коштів для того, щоб наш навчальний заклад був затишний, ще більш тепліший і дітям було приємно вчитися і здобувати знання. Директор школи каже, це не перша допомога від закордонних партнерів. Та, за його словами, коштів на все не вистачає. Тому до ремонтних робіт залучають і батьків, і знайомих майстрів. Співпрацюємо з фондом «Віза» уже з 2012 року. Внутрішнє ми робимо силами громадськості, батьківської громадськості і частково силами бюджету. Після заміни опалювальної системи виникла необхідність реставрації стін. За цю роботу взявся місцевий житель, хороший друг Івана Васильовича. Художник, який не вперше допомагає з роботою. У нього цікава методика розмальовки. В цю школу я вже досить давно працюю, тому що робота дуже захвачує великий об'єм. Далі будемо продовжувати цю реставрацію. От міняли радіатори, треба подреставрувати, от видати імітації мрамора, каменя. Директор запевняє, докладає всіх зусиль, аби школа мала належний вигляд. В найближчому майбутньому планує роботу з перекриття даху, який знаходиться в поганому стані. Ми вже їм представили новий проект, який зараз проходить експертизу із заміни даху. Ми отримали схвальну підтримку і запевнили нас гетьман Височини, що в новому році будуть виділені кошти для заміни даху. Школа Масарика вже майже готова до початку нового навчального року. Залишилися останні штрихи. Тоді учні матимуть всі умови для успішного навчання. Упродовж 4-10 серпня у пологових будинках на Закарпатті видали 52 свідоцтва про народження. Саме стільки дітей народилося на Закарпатті протягом тижня. Як повідомляє Головне управління юстиції в області, свідоцтво видавали у всіх районах краю, окрім Воловецького та Великоберезнянського. Найбільше в Ужгороді – 17 документів про народження. З метою спрощеного доступу громадян до адміністративної послуги із державної реєстрації народження в Закарпатській області 12 відділів державної реєстрації актів цивільного стану приймають документи та видають свідоцтво про народження у пологових будинках. Щороку закарпатці мають можливість відвідати визначні християнські сакральні місця. Найпопулярнішими напрямками традиційно вважається Почаїв та Зарваниця. Цього року жителі Дубового, що на Тячівщині, мали змогу вкотре поїхати у паломницьку мандрівку. Деталі в сюжеті. Дедалі частіше люди намагаються відійти від мирських буднів і звертаються до Бога, аби віднайти себе духовно. У кожного своя причина побувати у святих місцях. Люди з радістю відгукнулися на поїздку, тому що і складна економічна ситуація в Україні, і вона теж визиває і такі, можна сказати, і міжсімейні якісь відносини, тому що тяжко і жити. І от люди все рівно не теряють надію і звертаються до Бога. Поїхати подивитися по святих місцях наших на Західній Україні, прикластися до ікони Божої Матері, яка там є, знаходиться. Цікаво, що більша частина паломників, які відправилися у мандрівку, юного віку. І в кожного свої очікування від поїздки. Почати духовно, піти помолитися, скупатися в Святому озері. Набратися емоцій позитивно. Принести додому якусь часточку чогось святого. Щоб побачити, як там моляться, як там у Почаєві. Наприклад, мені просто любиться, то і все. Це вже вшосте за ініціативи народного депутата України Василя Петьовки організовують подібні мандрівки. Цього разу з Дубового до Почаєва відправилися 45 осіб. Така ж кількість вірян долучилась до паломництва із ще одного віддаленого села Тарасівки. Та охочих щоразу більше є, тому на цьому, переконують організатори, поїздки не припиняться. Футбольні команди з усього світу зустрінуться у поєдинку на Закарпатті. Вже цими днями стартує третій міжнародний дитячо-юнацький футбольний турнір на честь Андрія Гаваші. Більше інформації в сюжеті наостанок. Ці турніри два, що пройшли на високому рівні, я думаю, що цей турнір теж буде на високому рівні. Представники Федерації футболу області кажуть, турнір вікової категорії 15-17 дуже важливий, адже, на жаль, в цій категорії професійних команд в Україні дуже мало. Основна причина цього – відсутність умов та фінансування галузі. Перше – це кількість вболівальників на стадіоні, друге – це ігра збірної і, можливо, третє – це кількість наших суддів, які виступають і обслуговують матчі високого міжнародного рівня. Якщо брати ці три показники – можу сказати вам, що робота Федерації футболу України не є такою, що можна сильно чимось
робити козиряти. Ця пасивність, звичайно, в таких справах не може бути, як просто підтримуємо. Таку справу треба активно підтримувати, тоді буде толк. А так і ми за зараз не підходить. Зараз треба брати і щось організовувати. Розпочнуть турнір 22 серпня. В першому турі зустрінуться команди з Німеччини та Львова, Донецька та Будапешта. Футболісти висловлюють щирі сподівання, що закарпатська команда гідно зустріне суперників. Більшості батьки є спонсорами, на жаль, теперішнього дитячого футболу. Асоціюють себе як з великими і перспективними тренерами, а до 17 років доводять дуже малу кількість спортсменів. Склад команд дійсно надзвичайно поважний, і це додає нам оптимізму, тому що у цій віковій категорії, чесно вам скажу, в Україні не дається належне значення і належна увага. Відбуватимуться матчі на 10 футбольних полях області. Це і в Мукачеві, Ужгороді, Середньому, Кам'яниці. Турнір цьогоріч пройде вже втретє, а участь візьмуть 15 команд. Даний турнір показує те, що популяризація дитячого та юнацького спорту, щоб більше бізнесових структур долучалося до розвитку спорту, до підтримки. Бо 15-17 років – це якраз той період вже не дітей і не дорослих юнаків, які формується характер. Співорганізатори турніру наголошують, матч не комерційний. Запрошують всіх любителів цього виду спорту прийти та підтримати юних футболістів. Адже це дуже важливо для розвитку футболу області. Такими були найголовніші новини середи. Дякую вам за увагу і за те, що були з нами. Бережіть себе. На все добре.